Таїсія Заможня навчається у 8 класі. У 2016 році її школа стала опорною. Тут отримують знання понад 400 школярів. Розповідає, за цей час навчальний заклад зазнав позитивних змін. Прийшло багато нових учнів, прийшло багато нових ідей, і наш директор став нашу школу робити набагато кращою. На уроках нам теж стало краще, так як з'явилося нове обладнання, і ми можемо набагато краще зрозуміти ту чи іншу тему. Відтепер Первомайська ЗОЖ долучилася до всеукраїнської програми «Демократична школа». Це ж буде намного краще, щоб не просто вчителі приймали рішення за учнів, а щоб учні місті з ними приймали це рішення. У програмі вдалося взяти участь лише 46 загальноосвітнім закладам з усієї України. Формат навчання нової школи покликаний дати дітям не лише знання з підручників, а й виховати свідомих та чемних громадян. Ми віримо в те, що саме ці демократичні принципи, за якими ми будемо далі жити, а це і участь кожного, а це і мирне співіснування, це і повага до людської гідності, зможе створити з наших випускників гарних, успішних людей для майбутнього України. Надія Кравченко 8 років працює директором однієї з кропивницьких шкіл. Там програма «Демократична школа» реалізується вже півтора роки. Надія каже, позитивні зміни серед учнів суттєві. Сьогодні жінка завітала до Первомайської ЗОЖ у якості тренера, аби поділитися досвідом з новими учасниками програми. В складі програмів в програмі є певні моменти, да, і ознайомлення шкільної громади з тим, що буде відбуватися в їхньому закладі, і проведення тренінгів вже таких. Тренінгів, які будуть розвивати певні якості, компетентності учасників навчально-виховного процесу. І сьогоднішній день ми будемо цим займатися. Програма «Демократична школа» реалізується Європейським центром імені Вергеланда у співпраці з Міністерством освіти і науки України та Радою Європи, розрахована на 3 роки. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.